Bet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші! Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Президент України Володимир Зеленський завтра відвідає Німеччину та Францію для переговорів із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем і президентом Французької республіки Еммануелем Макроном. Про це повідомили у офісі президента. Під час візиту українського президента Зеленського до Парижа цього тижня буде підписано угоду між Україною та Францією про гарантії безпеки, повідомили у Єлисейському палаці. А 17 лютого Зеленський виступить на головній сцені Мюнхенської безпекової конференції і також проведе низку двосторонніх зустрічей на її полях. Заплановані переговори з президенткою США Камалою Гарріс, президентом Чехії Петром Павелом, прем'єр-міністркою Данії, а також прем'єр-міністром Нідерландів. Ну і крім того, буде розмова із лідерами держав і великих бізнесів. Напередодні газета The New York Times із посиланням на джерела повідомила, що Зеленський поїде в турне Західною Європою для того, аби закликати виділити більше грошей для України на тлі скорочення підтримки Сполучених Штатів. Понад 32 мільйона доларів допомоги в Міжнародний фонд для України внесла Австралія. Гроші підуть на зміцнення обороноздатності нашої держави. Про це йдеться у повідомленні на сайті австралійського прем'єр-міністра Ентоні Албанізі. На рішення вже відреагував президент Зеленський у соцмережі X, висловивши вдячність країні-партнеру. В уряді Австралії зазначили, що напередодні другої річниці жорстокого повномасштабного вторгнення Росії надають грант у розмірі 50 мільйонів доларів австралійських і безпосередньо підтримуючи придбання нею пріоритетного військового потенціалу. Австралія залишається твердою у своєму прагненні підтримати Україну та українців, які захищають свій народ, свою територію та суверенітет, йдеться у повідомленні. І там додали, що крім такої матеріальної та фінансової підтримки, Сили оборони Австралії продовжують робити важливий внесок у багатонаціональні зусилля щодо підтримки України в межах операції Куду. Тобто австралійські військові продовжують навчати українських солдатів у межах розширеної місії в Британії. Зробить більше для захисту України, ніж Байден. Про таке на передвиборчому заході в північному Чарльстоні повідомив екс-президент США Дональд Трамп, який знову змагається за цю посаду. На передвиборчому мітингу він сказав, що за президентства Байдена Володимир Путін, цитую, отримає все, що захоче, включно з Україною. Нью-Йорк Таймс зазначає, що Байден протягом багатьох місяців закликав світових лідерів і Конгрес США надати Україні більше військової допомоги, а Трамп навпаки підривав ці зусилля, але 14 лютого колишній президент спробував змінити сценарій, заявивши, що він начебто зробить більше для захисту України. Напередодні видання Bloomberg із посиланням на джерела у команді екс-президента написало, що Трамп хоче змусити Україну до мирних переговорів із Росією у разі своєї перемоги. Тож для примусу України повернутися за стіл перемовин Трамп начебто може пообіцяти скоротити військову підтримку, а Путіну навпаки погрожувати збільшенням допомоги Києву. У районі оборонного заводу на Алтаї стався вибух. Піднявся стовп диму, мер міста назвав вибух хлопком і недолуго пояснив його якимись роботами, що проходять відповідно до технологічного процесу. Натомість місцеві жителі поскаржилися на ударну хвилю та стовп диму над містом, повідомляють російські телеграм-канали. Оборонне підприємство «Алтай» входить до складу Роскосмосу. А в російському Білгороді російські ракети, які обстрілювали Україну, вирішили повернутись на батьківщину. В результаті рашисти знищили власний же торговий центр. Також місцеві ЗМІ пишуть про приліт по стадіону. Є загиблі та постраждалі. Відомо про щонайменше 20 поранених та 9 загиблих. Міністерство оборони Російської Федерації вже встигло заявити, що над Білгородською областю нібито збили 14 снарядів української РСЗО. СЗВ «Вампір». Ти
земля, сколько осколков падает. Ну, видим, сколько они сейчас светят. 13 ворожих ракет збили сили ППО цієї ночі під час атаки на Україну. Усього окупанти випустили по нашій державі 26 ракет. Росіяни застосовували озброєння різного типу, крилаті ракети з літаків, калібри з моря. Летіли також «Іскандери» та «С-300». Над Києвом захисники неба збили все, відзвітували у міській військовій адміністрації. Ну і понад 10 ворожих ракет летіло на Львівщину. ППО добре відпрацювали цю атаку, але є, на жаль, і влучання в інфраструктурний об'єкт, повідомили у мерії Львова. За даними Міненерго, пошкоджено кілька об'єктів оператора системи розподілу, зокрема трансформаторну підстанцію. Крім того, уламки ракет завдали пошкоджень двом школам та дитячому садочку, пошкоджено 18 житлових будинків, є троє поранених львів'ян, їм надали допомогу, повідомив мер міста Садовий. Маємо дійсно одне влучання в об'єкт інфраструктури. Ударною хвилею вибиті вікна в 16 будинках, пошкоджені також вікна конструкції у двох наших школах. Дуже багато машин пошкоджено, троє людей отримали травмування, але їм надали медичну допомогу, загрозу життю немає. Будемо визначати компенсацію для мешканців за кожне вибите вікно, тому що зима і важливо негайно сьогодні приступити до відновлювальних робіт, щоб люди були в безпеці. Там десь більше 400 вікон пошкоджено, це 400 помешкань. То зараз треба всім людям допомогти, щоб вони оперативно почали відновлювальні роботи. Ми, як правило, компенсовуємо, даємо 15 тисяч гривень за одне пошкоджене вікно і знімається вся бюрократія. 6 українців постраждали від ракетної атаки на Запоріжжі. Там пошкоджено інфраструктурний об'єкт, довколишні будинки та школа, кажуть в міськраді. Є влучання і в об'єкт інфраструктури в передмісті Дніпра. Внаслідок падіння уламків ракет загорівся приватний будинок на Хмельниччині. Постраждали троє людей. Ну і масштаби потужності зброї, яка летить на Україну, видно на наступному відео. Ця вирва від збитої силами ППО російської ракети у Бучанському районі на Київщині. Там пошкоджено 7 приватних будинків та кілька господарських споруд. Найбільше постраждало місто Буча, там вибито багато вікон, а уламками ракет посікли дахи 5 осель. Жертв немає. Авдіївське пекло. Третя штурмова бригада підтверджує, що її терміново передислокували для посилення українських військ у районі Авдіївки. Ситуація в місті на момент заведення бригади надзвичайно критична, повідомили в третій штурмовій. Бійці провели рейд у захоплені ворогом райони міста і встановили, що сили окупантів на вказаному відрізку складають орієнтовно 7 бригад. Третя штурмова бригада завдала критичного ураження двом бригадам Збройних сил Російської Федерації. Точні втрати противника в особовому складі й техніці обіцяють повідомити згодом, але додали, що об'єктивна ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили та засоби. Речник Таврійського напрямку Дмитро Лиховій повідомив, що постачання в Авдіївку ускладнено, Збройні сили України задіяли запасну логістичну артерію. Що стосується Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій. Ключове повідомлення – постачання в Авдіївку та евакуація з міста ускладнені, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Плюс 950 знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії РФ ліквідовано понад 399 тисяч російських загарбників. Завчора на металобрухт також відправлено 54 артилерійські системи, 47 бойових броньованих машин та 9 танків, а наші сили ППО приземлили 33 ворожі безпілотники оперативно-тактичного рівня.
хотів передати спецслужбам Росії та Ірану новітні розробки України у сфері військового кораблебудування. СБУ в Миколаєві затримала зрадника, інженера стратегічного підприємства «Укроборонпрому». Він приховано накопичував технічну документацію щодо українських секретних розробок. За даними контррозвідки СБУ, зловмисник мав передати інформацію одразу двом клієнтам. Перший – росіянин, який працює на одному із машинобудівних заводів РФ та співпрацює зі спецслужбами країни. Агресора. Іншим замовником виявився громадянин Ірану, якого раніше вже було засуджено за шпигунство в Україні. Зарубіжні спецслужби сподівались отримати новітні розробки України для налагодження серійного виробництва власних комплектуючих для військових кораблів для російського флоту. Втім, контррозвідка СБУ спрацювала на випередження, своєчасно викрила і поетапно задокументувала злочинні дії зрадника. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Латвії відсьогодні почали конфісковувати авто з російськими номерами, бо набули чинності поправки до закону про дорожній рух, згідно з якими власники машин, зареєстрованих у РФ, мали би оформити свої автівки у Латвії або вивезти їх з країни. Автівки з російськими номерами можуть перебувати у Латвії лише транзитом, не більше доби, інакше правоохоронці мають право їх конфіскувати. Планується, що вилучені автомобілі передадуть Збройним силам України. Угорщина заблокувала схвалення чергового пакету санкцій ЄС проти РФ через Китай, повідомляє Financial Times. На вчорашній зустрічі послів ЄС Угорщина була єдиним скептиком, зірвавши підписання 13-го пакету, який Європейський Союз хоче приурочити до роковин вторгнення. До нового санкційного пакета входять майже 200 осіб та організацій з РФ, Китаю та інших країн, які допомагають військовим зусиллям Москви. Зокрема, санкції пропонується накласти проти трьох китайських компаній та однієї індійської. І, як розповів виданню анонімний чиновник, угорці не погодилися через китайські компанії. Акція протесту українських перевізників розпочалася на пункті пропуску Ягодин. До польського кордону з Луцька вирушили півсотні вантажівок. Це відповідь на польську блокаду, кажуть водії. Повністю перекривати рух через КПП вони не планують, бо виступають за вільний рух в обидві сторони. Але все ж обіцяють створити труднощі для польських водіїв, які в'їжджають в Україну. Ну, а зараз готова долучити до ефіру нашого гостя Станіслав Жоліховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, рада вітати. Слава Україні! Мої вітання, героям слава! Хочу з вами обговорити історію з Трампом та Байденом і тим, хто вигідніший для Путіна, тому що сам кремлівський диктатор вже заявив, що йому було б добре, якби президентом Сполучених Штатів так і залишився Байден. При тому ми то з вами знаємо, чому йому, мабуть, вигідно, бо все-таки він це говорить навмисно, щоб все-таки люди потім проголосували за Трампа, але сам Трамп уже встиг заявити, що навпаки, Байден начебто вигідний для Путіна, тому що він готовий здати всю Україну Росії. Що ви про це скажете? Що це за такі політичні ігри? Ну, дійсно, ми бачимо різного роду заяви від тих чи інших політиків, як з Росії, так і зі Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, важко прокоментувати, чи дійсно там може бути якась вигода для Росії від того чи іншого президента США. На мій погляд, для Москви взагалі не вигідно, щоб будь-який політик з цієї країни, тому що вони загалом сприймають Сполучені Штати як геополітичну загрозу, як і в цілому весь демократичний світ. Тому все там прекрасно розуміють, що будь-який лідер, який прийде в США, він так чи інакше намагатиметься, по-перше, відстояти інтереси Америки, по-друге, допомагатиме союзникам на міжнародній арені і включаючи Україну, щоб надалі можемо боротися з російською агресією і не дозволити Росії, скажімо, розширяти свої території за рахунок сусідніх країн. Насправді, мені здається, що це більше популістичні гасла, заяви для внутрішнього споживача. Мета може бути абсолютно різна, але для Путіна головне показати, що він нібито зацікавлений в тих чи інших політиках, що він нібито є рукопожатим серед них і тому подібне. Але, скоріше, це такий пил для своїх виборців, які невдовзі голосуватимуть за нього на президентських виборах в Росії. Ну і, власне, в такому ключі і діє сучасний Кремль, сучасна Російська Федерація –
Тому я би не розцінював би ці слова як дійсно ті, які мають якесь правдиве підґрунтя під собою. Тому, скажімо так, тут Путін може сказати одне, назавтра може сказати інше, ну і фактично так і рухається російська пропаганда. Щодо США, то Дональд Трамп фактично діє в схожому ключі, але він діє це в контексті власних виборів в своїй країні, хоче переобратися у листопаді місяці, тому і там заяви звучать від Трампа досить такі різні, контроверсійні, які взагалі можуть бути далекими від того, що втілюватиме Дональд Трамп у разі, якщо він знову прийде у Білий Дім. Тому, скажімо, це все це політичні маніпуляції, часто вони приправлені і пропагандою, і популізмом, і тому подібному. Ну, тобто, фактично, ми не можемо точно говорити, чи насправді це, чи ні. Побачимо вже, власне, по діям тих чи інших політиків, які будуть обрані на особливо. Тут варто звертати увагу на Сполучені Штати Америки, тому що з Російської Федерації так все зрозуміло, там з великою долею вірогідністю знову буде президентом Владимир Путін, і надалі здійснюватиме свою агресію, принаймні, найближчі місяці, а можливо і роки, тому для цього варто бути готовим. А ось Сполучені Штати, там трошки може бути і різна конфігурація, але я насправді не вбачаю, що там дійсно будуть якісь тектонічні суви в плані внутрішньої і зовнішньої політики США, особливо мається на увазі зовнішнього вектору, і це також варто розуміти, навіть якщо прийде до влади Дональд Трамп. Ми пам'ятаємо, як він неодноразово ретранслював різного роду заяви під час попередніх кампаній, і коли вже приходив до влади, політика все ж таки його відрізнялася від тих гасел, які були до приходу до влади в США. Ну і, власне, я вбачаю, що і цього разу може бути так. Так, звісно, корективи можуть відбутися певного роду. Не виключається, що буде все-таки зосереджена, більше акценти будуть зосереджені на ситуації в самих США і особливо в контексті міграційної кризи, яка відбувається на кордоні з Мексикою. Але, тим не менше, я не бачу, що Дональд Трамп чи Джозеф Байден будуть вигідними для Росії, що вони залишать Україну, власне, сам з російською агресією, чи ще більше, наприклад, зроблять непередбачуваних кроків по відношенню до своїх союзників. А я все-таки думаю, що Сполучені Штати зберігатимуть своє лідерство, намагатимуться надалі якомога сильніше ізолювати такі країни, як Росія чи Китай, якщо Китай наважиться переглядати міжнародний порядок денний. Ну і, власне, Україна також може розраховувати на їхню підтримку. Звичайно, можуть бути зміни в тих чи інших показниках, але тим не менше, враховуючи те, що Україна все ж таки відноситься вже до держав вільного світу, а для США є великий інтерес в тому, щоб підтримати такі країни і що, власне, не повторити тих помилок, які були в Америці за останній час, зокрема, якщо брати Джозефа Байдена, це Афганістан, а також інші такі проблемні ситуації на земній кулі, а Трампу не виправдати тих негативних очікувань, то я думаю, що все ж таки політика зовнішнього її виміру США збережеться, і включаючи як відносини з Україною, так і в контексті протидії російській агресії. Те, що Трамп говорить, що зробить більше для захисту України, ніж Байден. Я це пов'язую з тим, що напередодні написала газета Bloomberg, що Трамп зараз обрав іншу тактику і намагається на Україну тиснути з боку того, що він зменшить нам допомогу, але й таким чином шантажувати Путіна, що навпаки, він буде допомагати Україні більше. А що ви про це скажете? Чи дійсно Дональд Трамп у разі перемоги на виборах розглядає ось своїм пріоритетним завданням саме зробити, примусити Україну та Росію сідати за стіл переговорів? Насправді, думаю, головна мета Дональда Трампа – це те, щоб заохотити інші країни, члени, які, скажімо, не настільки сильно вкладають в допомогу Україні, збільшити, власне, видатки на це. Ну і також
збільшити видатки на власну оборону, щоб, скажімо, зробити більший внесок в колективну безпеку країн Західного світу. А щодо України, то мені здається, що навряд чи Дональд Трамп буде намагатися посадити за стіл перемовин обидві країни, якщо на той час ситуація не буде змінена в кращий бік для нашої держави, а отже і для самих Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що Дональд Трамп ще перед першим своїм президентством також говорив, що він завершить війну, що він там змусить сторони примиритися і тому подібне. Ну, так, ту ж риторику ми всі чули, ми вже її знаємо. І я думаю, що навряд чи зараз є якась різниця за ці роки. Більше зараз загрози збільшилися і для самих Сполучених Штатів, враховуючи, що агресія Російської Федерації отримала більших масштабів. І також варто тут наголосити, що Росія шукає союзників на міжнародній арені, і, власне, одним із таких може бути Китайська Народна Республіка, яка вже, за багатьма даними, допомагає Росії як в обході санкцій, так і постачання, приміром, товарів подвійного призначення, які можна використовувати для озброєння. А для Дональда Трампа, як і для Республіканської партії, найбільшим ворогом на міжнародній арені є саме Китай. Тож, якщо фактично вони підуть на поступки Росії, вони так само цим заходять і Китайську Народну Республіку для втілення своїх намірів на міжнародній арені, включаючи в контексті потенційних конфліктів. Ну і, вочевидь, це послабить Сполучені Штати, і так само це лише надасть додаткових балів для Росії і для Китаю. Тож Дональд Трамп, вочевидь, цього не хоче, і це було б для нього надто ганебно, скажімо, поступитися такій державі, як Китай. І, власне, щоб цього не сталося, потрібно підтримати Україну, де, власне, і вирішуватиметься та парадигма світового порядку, яка матиме місце після завершення війни. В випадку, якщо Україна переможе, перемагає вільний світ, перемагають, вочевидь, Сполучені Штати Америки, які вкладають дуже багато в цю перемогу. І тоді такі держави, як Китай, Іран, Росія, вони вже не зможуть диктувати свої правила гри. І Дональд Трамп це добре розуміє. Це вже не той шоумен, який йшов на перше президентство. Він вже був президентом США і знає, як ту кухню, яка відбувається в самій Америці, так і зовнішньополітичну. Тож я думаю, що все ж таки поки що це радше передвиборча риторика, щоб сподобатись своїм виборцям, щоб мати можливість довести і собі, і Джозефу Байдену, що він може знову прийти у Білий Дім, а вже потім він же вибудовуватиме зовсім іншу стратегію, опираючись на ті реалії, які мають місце уже у сучасному світі. До речі, з приводу дій Китаю. Китай в ООН закликав Сполучені Штати припинити постачання зброї Україні заради дипломатії. Пекін став на бік Російської Федерації під час розгляду питання України в ООН і закликав західні країни не надсилати більше зброї Києву. І, за словами представника Китаю, потрібно дотримуватися Мінської угоди, переважно більшість положень якої досі не реалізовано, а великомасштабні бойові дії спалахнули пізніше. Мені було дивно це чути через те, що ми знаємо, що Китай начебто підтримує територіальну цілісність і суверенітет. Для них це також важливо в питанні з Тайванем, наприклад. Але чому вони так тепер категорично стають проти озброєння України і допомоги від наших західних союзників? Ну так, дійсно, ми пам'ятаємо, що Пекін неодноразово, скажімо, виголошував заяви про те, що він підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Більше того, він пропонував власний мирний план для того, щоб регулювати ситуацію. І рік назад, коли він, власне, представляв цей план, він абсолютно нічого не говорив про мінські домовленості, які вже, ну, взагалі втратили свій сенс, враховуючи те, що Російська Федерація на офіційному рівні приєднала Донецьку і Луганські області до території Росії. Тобто це вже фактично нонсенс є, немає про що вже говорити. Росія сама денонсувала ці угоди, і доставати із шухляди уже мертві
мертвий договір, факт, не має абсолютно ніякого сенсу. І дивно, що така країна, яка претендує на світове лідерство, про це нині говорить. Вочевидь, це можна тоді трактувати з тої позиції, що Піднебесна надалі починає зближення з Російською Федерацією, а також, можливо, таким чином вона хоче надати сигнал, що якщо, наприклад, буде накладено на цю країну або на її компанії санкції, про що зараз вже говориться в Європейському Союзі, вона ще більше зближуватиметься з іншими режимами, які мають місце на міжнародній арені, і вже може фактично закликати до того, щоб можна було сідати за стіл перемовин на сучасному етапі, коли ще дуже велика частина території є окупованою, що вона підтримуватиме Російську Федерацію і тому подібне. Ну, фактично, вона йде ще більше проти цивілізованого світу. Можливо, в цьому криється проблема, і таким чином Китай торгується із Заходом, щоб, власне, його компанії не потрапили під санкції, а я нагадаю, що саме ці компанії якраз і підозрюються в тому, що вони допомагають надавати Росії, наприклад, різного роду електроніку, мікрочіпи, які можна використовувати в тому числі і в озброєнні. Ну, тобто, фактично, зараз така йде геополітична гра. Можливо, також мають місце і інші мотиви, але фактично ми можемо говорити про те, що світ все більше поляризується, що ті держави, які формують вісь зла, вони все більше використовують методи шантажу, щоб здобувати якісь преференції для себе. Ну і, власне, в такому ключі і рухається ця вісь, особливо, коли вільний світ зараз поринув в такі от виборчі процеси, які, до речі, відбуваються не лише в США, і в багатьох інших країнах, наприклад, Європи, та й в самому Європейському Союзі мають відбутися вибори до Європарламенту. Ну і, власне, використовуючи таку ситуацію, і діють такі диктатори, як Владимир Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін та інші, які, власне, і воліють потіснити західний світ на міжнародній арені. З приводу Китаю була інформація від азійського видання про те, що начебто Китай готується до великої війни за Тайвань. І у статті йдеться про те, що вивчають зараз вони досвід Росії у війні проти України і вносять зміни до свого законодавства, щоб більш ефективно інтегрувати військові та цивільні ресурси у разі мобілізації. Китайська влада начебто дійшла висновку, що потенційний конфлікт не закінчиться швидкою та стрімкою перемогою після раптового нападу, а перетвориться на затяжну війну. А чи проглядається, чи ви от бачите якісь випадки того, що дійсно Китай готується до війни за Тайвань? Насправді, Китай постійно наголошує на тому, що Тайвань є невід'ємною частиною материкового Китаю, і ми бачимо, що останнім часом вбачається саме в цьому найбільше, скажімо, конфронтація зі Сполученими Штатами Америки, які все ж таки хоч і не визнають Тайвань в повній мірі незалежною державою, але підтримують його, і в разі можливого конфлікту вони готові надіслати і флот, і збройні сили для того, щоб захистити цей острів. Але, на мій погляд, це радше поки що є свого роду прицілювання з боку Піднебесної на ту ситуацію, яка може статися, власне, в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І я вже неодноразово говорив, здається, і у ваших ефірах, що я вбачаю те, що китайська влада поки що спостерігає за тією війною, яку оголосила Російська Федерація Україні, і за тим перебігом дій, який відбувається, і навряд чи вони наважаться, мається на увазі представники китайської влади, на бойові дії поблизу своєї території, поки не завершиться та війна, яка триває в Україні. І це для них дуже важливо, тому що вони не знають, наскільки готова Росія
власне, втілювати свої експансіоністські амбіції в Україні, чи вона зможе, власне, окупувати всю територію і, скажімо, диктувати свої умови Києву. Ну і, власне, як Захід діятиме надалі, тож для Китаю це дуже важливо, це для нього фактично свого роду є симуляція того, що може відбуватися і навколо острова Тайвань. Тож зараз Китаю є конче невигідним така розпалювання такої війни. Тому, власне, можливо, він і закликає також до можливого перемир'я між Росією та Україною. Ну, а відтак і тут він хоче отримати згоду Заходу. Ну, і, власне, подивитися, чи зможе в таких умовах здійснити перемир'я, чи все ж таки Захід ітиме далі і допоматиме Україні. Ось для які можуть бути ще мотиви Піднебесної. А до того, поки тут не буде нічого зрозумілого, скільки триватиме конфлікт і як він завершиться, навряд чи Піднебесна втілюватиме свої задуми в життя. Так, вони можуть зараз переозброюватися, і вже зараз є Пекін працює над цим, зокрема, і покращуючи свої збройні сили, флот і тому подібне. Але я не вбачаю, що він розпалить поки що цю війну, поки не завершиться війна в Україні. Це варто розуміти. І також Китай спостерігає за іншими важливими подіями, які відбуваються в світі, зокрема, і на Близькому Сході, і в інших регіонах. Ну і, вочевидь, ще варто розуміти, що Китай не хотів би розривати відносин із Заходом, особливо з країнами Європейського Союзу, від яких він також залежить економічно. І він також усвідомлює, що якщо він розв'яже війну проти Тайваню, це матиме місце розриви і політичних, і економічних зв'язків, ну а також і можливе накладення санкцій. І вже, власне, не на самі якісь компанії, а на сам режим, на ключові галузі китайської економіки, а це матиме місце катастрофічні наслідки для Китаю, який дуже залежить від усіх цих процесів. Тож, фактично, та воєнна кампанія може навпаки обернутися крахом для самого китайського режиму, або принаймні ізолювати його, і він буде на кшталт того, яким зараз є Російська Федерація і режим Владимира Путіна. Наостанок запитаю вас про європейське турне нашого президента Зеленського. Вже відомо, що завтра він відвідає Німеччину та Францію. І у Французькій Республіці повідомили, що начебто із Еммануелем Макроном Зеленський підпише угоду про гарантії безпеки. Ну, а напередодні The New York Times писали про те, що начебто чому Зеленський готується зробити це турне, тому що на тлі зменшення допомоги від Сполучених Штатів він хоче наших європейських союзників попросити виділяти нам ще більше коштів. От ви можете пояснити, що це можуть бути за кошти, тому що 50 мільярдів євро нещодавно проголосували? Чи можуть знайти ще якісь додаткові фінанси наші союзники? Ну, очевидно, що можна отримати кошти від окремих країн-членів Європейського Союзу та НАТО, і Німеччина та Франція можуть бути одними з таких лідерів, які можуть зробити, враховуючи, що все ж таки ці держави є з найбільш потужними економіками на європейському континенті, і це варто розуміти. Тож, я думаю, з цією метою і відправляється президент України Володимир Зеленський, щоб заручитися їхньою підтримкою, ну і відповідно підписати угоду з Францією. А я нагадаю, що це мало відбутися в Україні, однак з певних причин президент Франції Еммануель Макрон відклав цю поїздку. Ну і вочевидь зараз буде нагода зробити це в самій Франції. І, до речі, тут дуже важливо, що якраз на цьому тижні, в понеділок, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск здійснив поїздку до Франції та Німеччини, де, зокрема, обговорилося як посилення співпраці в рамках Веймарського трикутника, так і також говорилося про допомогу Україні. Тобто, фактично, ці європейські тури співпадають у Володимира Зеленського та Дональда Туска. І, можливо, тут теж відбудеться якась координація в цьому напрямку. І Україна все ж таки
отримає додаткові типи озброєнь. Тим паче ми бачимо, що від, наприклад, від Німеччини також звучать позитивні сигнали, зокрема і в контексті формату Рамштайн, який відбувається цими днями. Тож тут варто сподіватися на надання додаткового типу озброєння і боєприпасів, зокрема артилерійського характеру. І вочевидь, розуміючи, що Сполучені Штати ще можуть не дійти згоди відносно тієї допомоги, про яку йдеться зараз, тож поки що Європа на себе бере, якщо не весь, то значний тягар війни, щоб допомогти Україні боротися з російською агресією, яка все ще триває і яка з великою вірогідністю триватиме, як я зазначив, найближчими місяцями, а можливо навіть і роками. Тому, вбачаючи небезпеку Росії і для самих себе, тож в першу чергу потрібно допомогти в Україні, як вважають, в країнах Європейського Союзу, ну і також збільшувати видатки на оборону для самих країн-членів ЄС і НАТО, на випадок, якщо Путін вирішить розширити свою воєнну експансію, і, вочевидь, наступними країнами можуть бути саме ті, які належать до Європейського Союзу та НАТО. Пане Станіславе, дуже вам дякую за розмову і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю дякую гарного вам. Дня. І нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був щойно з нами на зв'язку. Ну, а зараз я готова долучити до нашого ефіру журналістку із Брюсселя Софія Назаренко. А чому? Тому що вчора, як ми знаємо, відбулося засідання у форматі Рамштайн, але сьогодні міністри оборони держави країн-членів НАТО знову збираються в штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі. І от про що вони там будуть говорити, про це ми розпитаємо. Софія, вітаю тебе і розповідай подробиці, будь ласка. Вітаю, студія. Дійсно, сьогодні триває і продовжується тривати засідання міністрів оборони НАТО. Якщо вчора міністр зібралися у такому форматі, так званому Рамштайн, або контактна група з питань оборони України, до якого до цього формату зазвичай долучається понад 50 країн, то сьогодні участь в засіданні приймають лише держави-члени Альянсу і Швеція, яка також чекає на повноцінне членство. Сьогодні відбудеться чергове засідання Ради Україна-НАТО, де знов-таки союзники обговорять військові потреби України та її наближення до стандартів Альянсу у всіх напрямках. Це стосується від закупівлі зброї до логістики. Я хочу нагадати, що орган Рада Україна-НАТО був створений нещодавно, минулого літа, під час саміту НАТО у Вільнюсі. І наразі, як ми бачимо, цей орган активно функціонує. Партнери наголошують, що Україна й надалі отримуватиме військову допомогу, і очільник НАТО Єнс Столтенберг, він привітав, скажімо так, успіхи української армії в Чорному морі і заявив, що був приємно вражений. Давайте заслухаємо його. Ми поговоримо про те, як продовжити нашу підтримку України. Ми бачимо, що наша підтримка щодня змінює ситуацію на полі бою. Буквально вчора українці змогли завдати успішного удару по російському військовому кораблю, і це демонструє навички та компетентність українських Збройних сил, також і в нанесенні глибоких ударів в тилу Росії. На фоні збільшення військового бюджету Росії міністерка оборони Нідерландів закликала союзників мобілізувати свої зусилля. Вона вважає, що західні країни надають велику кількість військової допомоги для України. Втім, Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал, тому вона вважає, що партнери повинні робити більше, аби забезпечити перемогу України у цій війні. Давайте заслухаємо її слова. Захід робить багато. Проблема в тому, що Росія також робить багато. І ми повинні пам'ятати, що це незаконна війна з боку Росії. Росія перетворила свою економіку на військову економіку. Багато її ресурсів іде на війну, на виробництво боєприпасів. А це означає, що ми також повинні активізуватися, і ми це робимо. Окремою темою сьогоднішньої зустрічі є зміцнення самого Альянсу з огляду на тривалу війну в Україні. Вчора Єнс Столтенберг презентував нові статистичні дані, і він відзначив, що Альянс робить успіхи у збільшенні витрат на оборону. Я хочу нагадати, що такий план щодо збільшення витрат на оборону був ухвалений у 2014 році, знову ж таки, як відповідь на агресивну політику
Москви і початок війни в Україні. Тоді, скажімо так, необхідного мінімуму, а саме витрат 2% від ВВП на оборону, досягли лише три країни Альянсу. У минулому році таких позначок досягли лише 11 країн з 31 члена НАТО. В цьому році Єнс Столтенберг наголосив, що очікує, що кількість таких країн збільшиться до 18. Такі сигнали союзники сприймають позитивно, але закликають не зупинятися та робити ще більше внесків і закликають, аби усі 31 країна-член НАТО досягли необхідного мінімуму з оборонних витрат. Самі ж країни НАТО дійсно готуються до можливої конфронтації з Москвою. Нагадаю, що зараз таки тривають одні з найбільших за останні десятки років військові навчання під назвою Steadfast Defender 2024, до яких долучено вже понад 90 тисяч військовослужбовців НАТО. Військові альянсу відпрацьовують план відповіді на гіпотетичний напад з боку держави-агресорки на одну з країн НАТО з урахуванням активізації статті 5. Крім того, сьогодні німецький міністр оборони Борис Пісторіус зробив заяву щодо розгортання німецького військового підрозділу у Латвії. За його словами, це допоможе зміцнити східний фланг НАТО і, за його словами, наразі все йде за планом. Давайте заслухаємо слова Бориса Пісторіуса. Бригада буде готова до бою, якщо це буде необхідно в 2027 році. Ми крок за кроком йдемо вперед і в цьому році, і в наступному. Я абсолютно оптимістичний, що ми встигнемо і будемо готові вчасно. Східний фланг НАТО дійсно продовжують активно зміцнювати з огляду на погрози з боку Москви. Також держави-члени Альянсу хочуть продемонструвати Путіну, що вони готові до можливої конфронтації та також готові відбити можливі атаки. Зокрема, Балтійські країни розробили плани укріплення власних кордонів від нападу Росії. Росії, а також Білорусі, вони вже почали встановлювати, скажімо так, паркани на кордонах, на спільних кордонах з країнами-агресорками, а також встановлювати бункери. Можемо заслухати міністра оборони Латвії. Звичайно, кордон з Росією, а також кордон з Білоруссю повинні бути зміцнені. Ми вже побудували паркан, щоб захистити наш кордон в країні від потоків нелегальної міграції. Але водночас, звісно, військова контрмобільність є частиною зміцнення кордону. Засідання Ради Україна-НАТО щойно розпочалося, і зараз ми будемо просто очікувати на результати, які згодом оголосить сам Єнс Столтенберг під час своєї заключної прес-конференції. Так що очікуємо на позитивні результати для України. Софія, дуже дякую тобі за розлогу інформацію і за твою роботу. Нагадаю, що Софія Назаренко, журналістка з Брюсселя, була з нами на зв'язку. Ну і от хочеться додати декілька слів щодо того, про що говорила наша колега. Не тільки країни Альянсу побоюються, що Путін не зупиниться в Україні, а піде й далі, а вони ще й реагують на ось ті заяви екс-президента США Дональда Трампа про те, що він начебто буде спонукати Росію навпаки здійснити це вторгнення до тих країн, які начебто мало коштів виділяють на Альянс. Тому саме і про це також будуть говорити і міністри оборони європейських країн-членів Альянсу, тому що така загроза існує. Зараз, якщо Трамп зможе повернутися до Білого Дому, то може статися і такий варіант, що він взагалі захоче вийти із НАТО, про що він неодноразово заявляв. Тому ці заяви насправді дуже непокоїли ці держави європейські, і про це вони будуть також сьогодні говорити. Ну, друзі, я з вами на цьому не прощаюся, але зараз робимо коротку паузу, тому що ми повернемося за декілька хвилин і розповім вам про ще одне нове інтерв'ю Путіна. Поговоримо далі, залишайтеся.